В італійській Сицилії знову активізувався вулкан Етна – найвищий в Європі. Цього року Етна вивергається вже в 14-те. Найпотужніше виверження цього вулкана сталося в 1667 році. Воно тривало декілька місяців поспіль і забрало життя десятків тисяч людей. Під час нинішнього виверження евакуації не проводять, але є деякі збої в роботі місцевого аеропорту. Далі – без коментарів.